Добрий день, шановні друзі. На мою електронну адресу почали надходити листи із пропозиціями і питаннями, як можна підтримати розвиток каналу теоретичні основи електротехніки. І з глибокою вдячністю до усіх глядачів я даю оцю інформацію. Моя принципова позиція полягає в тому, що ані освіта, ані наука не повинні бути платними, вони повинні бути безкоштовними. Я, незважаючи на цю складну ситуацію, буду продовжувати викладати лекції і поповнювати канал лекціями українською, англійською і російською мовами. Канал також буде поповнюватися новими прикладами розв'язання задач. Ви знаєте, що нещодавно мною започатковано телеграм-канал Electrical Engineering with Дмитрій Маєвський, на якому я розміщую і буду розміщувати методичні вказівки та програмне забезпечення, яке полегшить вам виконання розрахункових робіт з електротехніки. Наголошую на тому, що увесь контент обох каналів був і буде безкоштовним. Однак, зважаючи на пропозиції надання допомоги, я буду вдячний усім, хто бажає, виключно на засадах добродійності, підтримати наш канал. Ви бачите номер рахунку для перерахування благодійних внесків. Це картка Монобанку. Дякую усім за підтримку. Залишайтеся з нашим каналом, вивчайте теоретичні основи електротехніки. А я, чим можу, допомагатиму вам у цьому. Хай усім щастить! Слава Україні!